Поступила пропозиція також звернутися до профільного комітету паливно-енергетичного, отримати їх висновок з точки зору фахової оцінки цього контракту, вплив контракту на галузь ПЕКу. Будь ласка, підготуйте необхідні звернення. Питання не знімається з порядку денного нашого комітету. Значить, мені треба звернення до ПЕКу. Мін'юст і НАК «Нафтогаз» повинні нам дати чіткі рекомендації, щоб ми не допустили порушення правил Тобольського ревізору при розгляді цього питання. Як тільки ми будемо готові, я думаю, що найближчим часом, ще до канікул літніх, ми проведемо це питання. Запрошуємо і журналістів, тому що це питання буде в відкритому режимі. Запрошуємо зацікавлених депутатів. Я знаю, що фракція «Батьківщина» виразила своє бажання приймати участь в нашому комітеті. Якщо це буде питання слуховуватись відповідно, Тетяна Іванівна, офіційно, як тільки ми приймемо рішення, коли, проінформувати фракцію «Батьківщина» про розгляд цього питання, ну і забезпечити технічну можливість. Якщо там буде дуже багато людей, можливо, ми це питання проведемо в іншому приміщенні. Є ініціатива, враховуючи, що ми вже почали розглядати це, є ініціатива наших депутатів, враховуючи, що як би не було, але навіть проміжна перемога в Тобольському суді, це чітко проміжна перемога, ну це перемога, звернутися до президента України з пропозицією відзначити державними нагородами людей, які займалися цим, а саме голову НАК «Нафтогазу» Коболєва, ну і там тих людей, які безпосередньо в цьому приймали участь. Ну, це вже хай Коболєв подає. Вітренко ми знаємо, може ще хтось є, може начальник юруправління, ну я не знаю, хто там. З МЗС були люди. А, звернутися, так, абсолютно всіх, я знаю, що там Лана Дзеркаль, там, це, ви знаєте, для нас це величезна перемога. Я не можу зрозуміти нагороди за що, за виконану роботу, я проти нагороди. Ви проти нагороди? Коли люди виконують добре свою роботу, їх треба нагороджувати. А коли погано, треба звільняти і сажати в тюрму. Це такий принцип державного управління. Поступила пропозиція звернутися до президента України з пропозицією відзначити державними нагородами учасників нашого міжнародного позову до Російської Федерації РАО «Газпром» за велику перемогу, яка і цей відстоювання державних інтересів української держави, а не сусідньої. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одна утримав. Один депутат утримався.